зараз ми з вами прямуємо до Відня. Чи швидше Відень прямує до нас? Ми знаємо, що Відень – це всесвітня столиця музики. А серце єврейської музичної культури Відня – це Роман Вінберг, якого, мабуть, гості нашого фестивалю, які вже не перший рік з нами, знають. І цей унікальний музикант, піаніст, композитор, виконавець пісень на ідиш, керівник безлічі проєктів та фестивалів, людина, яка походить з справжньої династії музикантів бессарабських єврейських з того самого молдовського Бельца. До речі, ви знаєте, що є суперечка між польським містечком Бельц і молдавським. І мені молдавська версія, до речі, прищепила, тому що містечко Бельц, воно таке набуло статусу міжнародного, але все ж таки воно було написано для Ізи Кремер, відомої співачки з Молдови. Але ми не будемо в Польщі відпирати це прекрасне право. Мені дуже приємно, що сьогодні Молдова та Австрія на цій сцені представляє прекрасний колектив, який називається Роман Грінберг та Свінг Клезмер Квартет. І ще я хочу сказати, що музиканти цього колективу започаткували неймовірний проєкт. Роман Грінберг та віртуозний кларнетист Олександр Данілов керують найбільшим симфонічним, можна сказати, що фактично симфонічним естрадним оркестром клезмерським у світі у Відні. І ми маємо дуже велику надію, що колись ми теж побачимо цей неймовірно великий грандіозний клезмерський проєкт у Львові. А зараз із великою приємністю та гордістю запрошую на сцену Big Fest Fest Романа Грінберга та Клезмер Свінг Квартет. Місто Відня! Thank you.
Извините, я по-украински не говорю, я родился в Молдавии и там вырос и научился русский язык, но я уже 45 лет живу в Вене, в Австрии. И мы сегодня исполним для вас песни еврейского театра. Это песни, с которыми я вырос. Мой папа покойный был музыкант, моя мама была музыканткой, и я научился у них эти песни. Сейчас исполним песню «Черевим черевом» в нашей обработке. Chili bomb, chili bomb, chili bomb, bomb, bomb.
дякую, дякую. Я вас прошу еще аплодисменты вот для Романа, он тут нас специфически все силы этого мероприятия. Города Белц. Что вы говорите, не Зохта, Зухт, да, как мы говорим? Ну, у нас так принято было, видишь, одно не Зухт, лишь Гизок. А в Бессарабер гидиш... Фунтульчи. Thank you.